Чергова серйозна аварія на Київському перехресті. Зіштовхнулись два автомобілі, в аварії постраждали люди. Хто мав перевагу на дорозі, хто знехтував правилами руху. Відповіді правоохоронці прямо на місці ДТП не знаходили. Тут трошки важко розібратися. Опитані свідки, тобто є багато свідків. Потрібно буде розбиратися в поясненнях. Це буде слідчий розбиратися, група буде розбиратися. Поспілкуватися з очевидцями аварії вдалося і нашим журналістам. Ясно одне, на перехресті вулиці Оноре де Бальзака та Марини Цвітаєвої зіштовхнулись легковик ВАЗ та позашляховик Тойота. А от як вони їхали, свідки цієї аварії, розповідають різне. Перший сценарій такий. Вулицею Марини Цвітаєвої рухається автомобіль ВАЗ. Назустріч рухається Тойота і повертає на вулицю Оноре де Бальзака. На перехресті автомобілі зустрічаються. Прихильник цієї версії додає, він сам водій зі стажем і знає, Тойота повинна була пропустити ВАЗ, хоч світлофор для обох горів зеленим. Зелений він і він їхав. Ну, 99-та повинна перша проїхати, а він за нею потім повернув. Другу версію цієї автопригоди озвучує інший її свідок. І до слова, цієї версії схильні вірити правоохоронці. Чоловік розповідає, по вулиці Марини Цвітаєвої їде ВАЗ, вулицею Оноре де Бальзака рухається Тойота. Позашляховик ігнорує сигнал світлофора і стається потужне зіткнення. 99-та їхав на зелений, Прадо їхав на красний світ по встречці, так вони і зустрілись. Хоч перекази тих вечірніх подій різняться, чоловіки впевнені в одному. В обох випадках винен водій позашляховика Тойота. Джип винуват. Водитель Тойоти обганяв по встречці на красний світ. Ймовірний водій позашляховика з журналістами розмовляти на відріз відмовився. Та я не їхав. Ну, так у них і питайте. Свідки аварії підозрюють, цей чоловік хотів приховати, що саме він був за кермом, аби уникнути відповідальності. Номера, як бачите, зараз вже нету, і сам водитель десь намагається тірятися, в будь-яких коментарях просто відказується. Ребят, жалко, в 99-й. Дійсно, водія та одного пасажира з автомобіля ВАЗ негайно забрали медика швидкої допомоги. Чоловіки серйозно постраждали. Водій ВАЗ зламав руку, його пасажир отримав черепно-мозкову травму. Про те, що людям дісталось, нескладно здогадатися, поглянувши на автомобіль, в якому вони їхали. ВАЗ перетворився на гору брухту. Розтрощена вся передня частина, вибите скло. Тойота пошкоджена трохи менше. Які причини аварії на Київському перехресті і хто винний, напевне, з'ясують правоохоронці після ретельного слідства і експертиз.